Іванна Пятакова – волонтерка зі Словаччини. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, її діти були тут на лікуванні. Іванни в той час не було поряд. Розповідає, пережила великий страх за рідних. Після того вирішила допомагати українцям в цій війні. Я добровільно сама збирала допомогу. Також мені допомагали мої знайомі, мої колеги, люди зі Словаччини та Німеччини. Загалом люди з 4 країн надавали допомогу, щоб я її передавала далі. Родини в Україні немає, розповідає Іванна Пятакова. Попри це, щомісяця, то й частіше везе сюди мікроавтобусом допомогу з-за кордону. Каже, збирає її для цивільних українців та військових. Їдло. Їжа, потім те, що потребують воїни, спецодяг, прилади нічного бачення, дрони, а головне – збори на автомобілі, які дуже важливі. Це полегшує життя військовим. Іванна Пятакова каже, бувала із допомогою в прифронтових та деокупованих містах України. Буча, Бахмут, Херсон, Ямпіль, Краматорськ, Слов'янськ. Найгірший жаль був у самому Бахмуті, коли люди підходили і запитували, а коли ви ще приїдете? А я бачила, що за тиждень-два буде важко туди приїхати. Жінка розповідає історію про бабусю з Бахмута. Ми роздали гуманітарну допомогу, їжу. Були там і ваші люди, які передавали фрукти. Залишилися там мандаринки, які люди б не їли. Бабця прийшла, вона ту мандаринку взяла, ми кажемо, пані, то вже мандаринка згнила, а вона ні-ні, вона цінувала ту мандаринку. Іванна Пятакова розповідає, спілкувалась з пораненими українськими військовими. Він рад, що живе. Він радів, що живий, що його звідти вивезли. Так потрібна та техніка, потрібно, щоб збирали на ті авто. На Хмельниччині Іванна познайомилася з місцевими волонтерами, які також передають неї допомогу захисникам. Вона позвонила, сказала, що мені треба трошки їдла хлопчикам нашим. Ми приготовили. І вона забрала, відвезла. Вона довольна, що вона в нас такі люди, що ми і носки в'яжемо, і коврики, що треба на армію. І вона каже, що ви дуже дружні. Іванна Пятакова каже, допомагатиме українцям, доки є сили і доки Україні буде потрібна допомога. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.